Доброго дня всім. Сьогодні з нами Андрій Анатолійович Крильчук, в минулому співробітник, науковий співробітник Інституту органічної хімії та компанії Chemspace. Зараз Андрій перебуває в університеті Сан-Франциско, Каліфорнія, чи Каліфорнія Сан-Франциско, як це правильно називається. От. Ну і в принципі буде в нас декілька лекцій, до трьох, з приводу різних методик віртуального скринінгу, зокрема, сьогодні маємо говорити про докінг, начебто. Будь ласка, Андрій Петрович, слово. Так, доброго ранку. Дуже дякую за можливість провести лекцію. Дуже радий бути тут. Зараз дозвольте розшарити слайди. Так, я сподіваюся, мій екран всім видно. Так, видно. Добре, планується провести три лекції, перша з яких, яка буде зараз, просто про основи докінгу і віртуального скринінгу, про те, як це працює, для чого воно взагалі потрібне. Друга буде декілька прикладів застосування компаній, таких великих скринінгових компаній, для того, щоб знайти якісь нові сполуки проти, які будуть діяти на різні рецептори, включаючи і різні протеїни, включаючи і ті, що наявні у вірусі SARS-CoV-2, і ті, що є у організмі людини, включаючи там різні рецептори смаку і так далі. І третя лекція буде присвячена тому, яке застосування зараз знаходить штучний інтелект і машинне навчання у розробці ліків. Давайте приступимо до сьогоднішньої лекції. Тобто сьогодні це тільки такі основи, як це працює. І оскільки, взагалі відомо, що люди слухають перші дві хвилини, з яких я вже, мабуть, пів хвилини потратив на організаційні питання, то я хочу якісь ключові моменти вам розказати вже зараз, які, я сподіваюся, винесете з цієї лекції, і які вам, сподіваюся, що вам запам'ятаються. Отже, перше, що я хотів сказати, це те, що, наскільки я розумію, скоріше за все, ви плануєте в майбутньому займатися більше синтетичною органічною хімією, тому для вас, можливо, там докінги, взагалі, якби теоретична хімія, розрахунки, вони видаються такими якимись, цікавими, такими якби заходами для розумової діяльності, але, можливо, такими, що не несуть якоїсь безпосередньої практичної користі, яке взагалі вони якби для синтетичних, для експериментаторів, для синтетичних хіміків, воно не дуже і потрібно. Але насправді з докінгом це не зовсім так, оскільки докінг є зараз наряду з високопродуктивним скринінгом, є одним із таких технологій, які є рушійною силою сучасної органічної хімії. Чому? Тому що на відміну від звичайної, традиційної медичної хімії, у докінгу є великий так званий radius of convergence, тобто такий радіус сходження. На прикладі можна це пояснити, що медична хімія, вона, на жаль, може здійснити лише такі невеликі кроки від тієї молекули, яку ви там, наприклад, знайшли у рослині якийсь алкалоїд, чи якимось іншим шляхом було знайдено активну молекулу, то традиційна медична хімія може лише ось там замінити якийсь один атом на інший, зробити якийсь перехід метилів по кільцю, додати ще якісь кільце і так далі. Тобто в сенсі такого хімічного простору вона може покрити лише такий маленький радіус, щось навколо тієї молекули, яку ви спочатку знайшли. На відміну від цього, у докінг і високопродуктивний скринінг, вони дозволяють вам одним, так би мовити, одним процесом дослідити дуже велику різноманітність різних структур, тобто покрити таку велику площу хімічного простору. І, звичайно, для того, щоб це зробити, вам потрібна якась бібліотека сполук, які були б дуже різноманітні, і які можна, такий достатньо короткий час можна синтезувати і отримати. І ось тому докінг є такою, якби, драйвером того, щоб цих сполук синтезувалося більше, вони були більш різні, вони були незвичні і так далі. І це все взагалі цікаво, те, що є цікаво для синтетичних хімій. Не сказав зразу, якщо там у вас будуть якісь питання, будь ласка, кажіть, або, я не знаю, чи я побачу у чаті, тому, мабуть, що просто питайте.
Другий такий висновок з цього, ну, усієї такої лекції, що я сподіваюся донести, це те, що докінг дозволяє, завдяки тому, що докінг може знайти дуже нові, дуже незвичні структури для, ну, хімічні структури лігандів для рецепторів, які такі структури, які раніше ніхто не знаходив, які взагалі там, ну, не було відомо, чи може такий скефолд чи такі кільця, наприклад, зв'язуватися з конкретним рецептором. Завдяки цього він може знаходити молекули, які будуть сильно впливати на проходження біологічних процесів, і у такому, у такий сенс, який зарані передбачити, ну, практично неможливо. Тобто, от тут я, наприклад, на картинці зображений звичайний цей сигнальний каскад GPCR, тобто цих рецепторів, які зв'язані з G-протеїнами. І вже є декілька прикладів, коли якби новітні ліганди для таких рецепторів, вони приводять до того, що або змінюється цей сигнальний каскад, або, наприклад, змінюється реакція організму на них. Тобто там немає побічних дій, які були з іншими ліками, або щось таке інше. Тобто, якби ну, використовуючи молекулярний докінг і знаходячи якісь нові сполуки, ви не тільки просто знаходите якусь молекулу, якісь майбутні ліки, наприклад, чи якусь сполуку, яку можна використовувати для знаходження структури протеїнів, а ви також і можете ну, якби відкрити новий інструмент дослідження біологічних процесів, який раніше був невідомий. Ну і третій такий висновок – це те, що більш він таки стосується технічної частини проходження докінгу, але це те, що віртуальний скринінг і докінг, вони є більше інструментом категоризації сполук. Тобто вони на відміну від того, що там у деяких статтях намагаються використовувати докінг там для однієї-двох молекул і робити з цього якісь висновки щодо того, як ці молекули зв'язуються з рецептором, яка їх енергія зв'язування. На жаль, цей метод є недостатньо точним для такого. Тобто він дозволяє лише умовно сказати, що оця молекула буде приблизно зв'язуватися з рецептором, а оця, мабуть, що не буде або буде з дуже низькою енергією зв'язуватися. Він, на жаль, не може ні передбачити енергію цього зв'язування, і навіть він не може розставити якісь молекули просто в ряд по тому, яка з них буде зв'язуватися сильніше, яка слабіше. Ви просто отримуєте якби дві такі категорії. Одна з них зв'язується краще, одна зв'язується гірше. Ну, оце такий був вступ і одночасно висновки, а тепер перейдемо до якби основного матеріалу лекції. Тут же буде більше нудної інформації, технічної, але я сподіваюся, не дуже нудної. Ну, з чого треба почати? З того, що взагалі таке докінг, для чого він потрібен? Потрібен, ну, взагалі розробляли докінг, ще починаючи з 80-х років, для того, щоб, звичайно ж таки, за рахунок розвитку обчислювальної техніки зменшити витрати, які потрібні на експерименти, на розробку нових сполук, на їх синтез і так далі. Ну, я думаю, ви вже у різних від інших лекторів ви чули, що процес розробки лікарського препарату від ідеї до його, ну, якби застосування у комерційному препараті, він буде коштувати там від 1 мільярда доларів до 3 мільярдів доларів. Це відрізняються цифри, але десь ось так от воно. І, ну, і також воно займає там 10, ну, у кращому випадку там 10 років. Тому усі ці обчислювальні техніки і високопродуктивний скринінг і все таке, воно було в першу чергу покликано зменшити цей період і зменшити витрати на розробку нових біологічних препаратів. Як це от повинно працювати? Ну, просто за рахунок того, що докінг має передбачити, як ваш ліганд зв'язується з рецептором, і приблизно, якби, наскільки це буде енергія зв'язування ліганд-рецептор, наскільки вона буде великою, щоб приблизно можна було визначити, чи буде ця молекула працювати, а може і не буде працювати. Там зачитувати визначення я вам не буду, але все це, знову ж таки, добре описується цією такою звичайною аналогією, якби, замку і ключа, тобто ліганд у нас є ключем, протеїн у нас є замком, і нам потрібно підібрати з великої кількості різноманітних сполук, нам потрібно підібрати ті, так би мовити, ключі, які будуть цей замок відкривати. Ну,
Ще я люблю цю картинку з одного фільму про те, що взагалі кожна допінгова лабораторія приблизно займається чимось таким. Вона пробує, але пробує не поштучно, а мільйонами і трильйонами сполук, якби встановити, які ж ці з цих ключів або які з цих фігур будуть підходити до якихось до якихось якби гнізд або у рецепторі, або до сайтів зв'язувань. Тобто, коли ми цей робимо докінг якоїсь молекули, ми як результат отримуємо не тільки її позу, тобто як вона буде входити, як вона буде лежати в цьому сайті зв'язування. Також ми отримуємо і енергію взаємодії, таку оцінку енергії взаємодії, яку частіше називають скорінг, ну, взагалі тому, що це не точна енергія, а це просто таке якесь умовне число, яке якось дозволяє характеризувати енергію зв'язування ліганд та рецептора. Якщо казати взагалі про все різноманіття розрахункових методів, які застосуються у хімії, то докінг він знаходиться на, звичайно ж, на атомарному рівні. Тобто, якщо таку намалювати діаграму, який буде по осі X, ми відкладемо розмір системи, яку ми можемо дослідити у якийсь, ну, такий час, який там можна вкласти у науковий грант. А по іншій осі відкладемо приблизний час, який потрібен для того, щоб дослідити цю систему, то ось можемо отримати такий ряд розрахункових методів, які починаються з дуже точних методів, які вже оперують там електронами і ну, елементарними частинками, такі як квантова хімія, і в тому числі і, ну, наприклад, там квантове Монте-Карло, коли вже дійсно окремими електронами на рівні окремих електронів це все розраховується. А на іншому протилежному кінці шкали ми отримуємо такі континуумні моделі, які застосовуються більше в інженерії для розрахунку там якихось потоків води, газів, турбін і так далі. І ось якщо брати таку шкалу, то в нас докінг буде знаходитися десь на рівні методів молекулярної динаміки і силових полів, коли ми розглядаємо нашу систему як таку класичну, ну, систему атомів. Ми розглядаємо класичну систему, що складається з кульок та пружин, які їх утримують, і, ну, за рахунок таких простих рівнянь класичної механіки ми можемо розрахувати приблизну енергію системи. Також є ось з іншої статті я взяв подібну діаграму. Ви то теж тут можете побачити. Це вже більш так, якби крупно детально зображено ті методи, які застосовуються у розрахунковій хімії. Ви можете побачити, що тут як починаючи там з квантової хімії дуже точної до якихось методів менш точних віртуальних скринів, він буде знаходитися десь ось тут на рівні молекулярної динаміки і таких більш приблизних розрахункових методів. Яку мету взагалі переслідує молекулярний докінг, окрім того, щоб якби знайти якісь перспективні ліки? Такі більш ну більш такі детальні цілі докінгу. Це перше, це отримання конформації, ну, якби зв'язаної конформації ліганду з рецептором і передбачення енергії зв'язування. Але я ці цілі виділив спеціально таким сірим кольором, тому що вони все-таки докінг для цього є недостатньо точним. Тобто він зачасту у таких статтях, які останнім часом виходять, можна побачити, що передбачені конформації докінгу вони часто співпадають з тими, які пізніше визначають методом рентгеноструктурного дослідження або електронної мікроскопії. Але це зазвичай це відбувається для сайтів зв'язування, для яких вже достатньо існує іншої інформації, для яких вже раніше були отримані кристалографічні дані, можливо, вже навіть є якби кристалографічні дослідження для комплексів рецептора з лігандом. Тобто це дійсно так, але якщо у вас є протеїн, для якого там не існує добре визначених структур або точно невідомий сайт зв'язування, то сподіватися на те, що докінг зможе вам ідентифікувати, яка там була конформація, це досить важко. Ну і також з передбаченням енергії зв'язування докінг дає лише таку приблизну оцінку, він не може вам розрахувати точну енергію
тому що це той швидкий метод. А ось в чому докінг реально сильний, це у віртуальному скринінгу, коли беруться мільярдні, мільйонні бази, ну, бібліотеки сполук, і вони всі проганяються на якомусь конкретному рецепторі, і з цього можна вибрати вже молекули, які, ну, хоч якось можуть бути взаємодіяти, вже їх далі перевірити, і якісь може знайти цікаві сполуки. Ну і в результаті так, ви можете побачити, як зв'язується молекула з сайтом, і які сполуки з ним зв'язуються добре, а які погано. Тепер трошки про те, як взагалі проходять, ну, далі я буду розказувати більше так про те, як проходить така докінгова кампанія, з чого починати і що робити далі, і чим це все закінчується. Ну і якісь також технічні подробності, того, якби деталі того, як взагалі відбувається весь цей процес. Ну, якщо тут я трохи спробував зобразити, як взагалі проходить процес якоїсь кампанії віртуального скринінгу від початку до кінця. Зазвичай нам потрібно починати з якоїсь структури протеїна, з якоїсь бібліотеки лігандів. Все це нам потрібно якимось чином обробити для того, щоб докінгова наша програма могла з ними далі працювати. Після чого ми проводимо вже докінг, і це проводимо багато разів, також застосовуючи різні так звані контрольні обчислення, тобто різні метрики і так далі, щоб зрозуміти, що наша докінгова система, наша система добре описує реальний сайт зв'язування, після чого ми вже проводимо кампанію такого великого скринінгу проти, ну, з великими бібліотеками, аналізуємо і вибираємо сполуки, які нам подобаються. Ось тут є картинка з гарної статті, яку я вам, в принципі, рекомендую прочитати, якщо ви зацікавитесь тим, як проходить докінг у таких серйозних лабораторіях, її опублікували в 2021 році. Тут, в принципі, зображено те ж саме, тобто це з чого ми починаємо, це структура білка і великі віртуальні бібліотеки сполук. Після чого ми оптимізуємо всі наші параметри докінгу для того, щоб він видавав той результат, на який ми сподіваємося, після чого проводимо велику кампанію, і вже те, що в нас вийшло з цієї кампанії, тобто сполуки, які за результатами скринінгу повинні зв'язуватися з рецепторами, ми фільтруємо з допомогою різних процедур, в тому числі і з допомогою власного інтелекту і інтуїції медичного хіміка, і вже сполуки, які з цього всього виходять, зазвичай це, ну, декілька десятків до сотні сполук, ми вже тестуємо в експерименті і перевіряємо, чи справдилося те, на що ми сподівалися у проведенні цієї кампанії. Тепер більш детально розповім про те, як що звідки береться, як що готувати і так далі. Тобто, як взагалі, ну, якби такий звичайний процес того, як проходить кампанія віртуального скринінгу і з яких взагалі кроків вона починається. Ну, найголовніше, мабуть, що нам потрібно мати, це структура протеїна. Це має бути добре визначена структура протеїна. Дуже бажано, щоб вона була отримана шляхом рентгеноструктурного аналізу з доброю роздільною здатністю. Ось тут, наприклад, я привів там якусь типову структуру з бази даних, з банку даних протеїну, тобто PDB. Це, власне, куди викладають більшість структур, які зараз визначають, і звідки ви можете їх отримати і потім використовувати як і для докінгу, так і просто для того, щоб подивитися, що це за протеїн, як він зв'язується, отримати там якісь про нього дані і так далі. Ну і також є і структури розрахункові, є структури, отримані криоелектронною мікроскопією і так далі. Тобто вибір є достатньо великим для протеїнів, які якби є популярними у медичній хімії. Але і навіть у таких протеїнах, для яких є такі структури, є багато таких питань, які вам потрібно з'ясувати до того, як використовувати конкретну структуру у вашій кампанії. Також, якщо структур немає, або якщо ви хочете визначити там зв'язування з якимось мутантним білком, ви можете використовувати різні методи моделювання, такі як, ну, зазвичай раніше використовувалося гомологічне моделювання,
Це коли береться якась відома вже структура, яка була визначена шляхом, наприклад, рентгеноструктурного аналізу якогось відомого білку, і який має достатню схожість за послідовністю амінокислот до вашого білка, який вам є цікавим, і ви за допомогою цього там програм, це може бути модели, Розета і так далі, їх там є досить багато, ви можете змоделювати цю структуру, ну, невідому структуру, тому що скоріш за все, вона буде більш-менш схожа на те, що, ну, на ту структуру, яка вже визначена, якщо в них є схожість у амінокислотних послідовностях. Зараз, звичайно ж, більше за все стали використовувати AlphaFold. Він взагалі таку зробив, ну, можна сказати, революцію у дослідженнях протеїнів, але не можна сказати, що він зробив революцію у докінгу, тому що якби ті, хто, ну, в компанії, яка створила AlphaFold, вона була більше зацікавлена у відтворенні там вторинної, третинної структури білку. Такого, ну, якби відтворення те, що визначається експериментально. Але вони, якби на цей час вони не думали про те, щоб відтворити структуру сайту зв'язування. Тобто ця структура, яку ви отримуєте з AlphaFold, вона є взагалі може бути нормальною структурою, з якою можна починати працювати і щось потім змінювати і так далі. Але часто в неї саме конфігурація сайту зв'язування, вона є достатньо поганою, тому що, ну, якби AlphaFold, сама ця штучно інтелектуальна система, вона на це не розрахована, вона про це нічого не знає, вона не знає про існування лігандів. Вона не знає, що повинен бути там цей сайт зв'язування відкритим або закритим. Тобто цю структуру можна взяти, але потім потрібно буде провести додаткові такі кроки моделювання, які, ну, можуть наблизити цю структуру до тієї, що є в реальності, а можуть і віддалити. Тому, наскільки я бачив, такі думки спеціалістів, які працюють з такими віртуальними компаніями великими, вони не дуже сильно покладаються на AlphaFold саме з цих причин. Але тим не менш добре, що цей інструмент зараз є в наявності. Ну от, наприклад, зайшли ми на Protein Data Bank, побачили, що там є багато структур для нашого білка, і нам треба визначити, яку ж з цих структур брати і з якої починати нашу компанію. Ну, по-перше, звичайно ж, краще обрати ту структуру, яка вже має зв'язаний ліган. Це так звана холоструктура. Якщо ж такої структури нема, то часто для великої кількості білків існують структури лише якби апо-структур, тобто тих, які не зв'язані з лігандом. Якщо це, ну, це взагалі для багатьох цікавих білків воно так і є, тому що часто буває досить складно визначити, ну, підготувати, кристалізувати структуру білка або зробити криоелектронну мікроскопію, навіть якщо ви маєте гарний лігант, який, здається, він добре зв'язується з білком і впливає на його функції, але тим не менш часто є такі складні білки, яких просто не вдається визначити таку структуру. І, наприклад, можна визначити лише структуру, який цей, ну, вона не зв'язана з лігандом, і її сайт зв'язування просто закритий. Ну, в цьому випадку ви можете якби її трохи теж за допомогою різних методів моделювання змінити, і також ви можете застосувати різні програми, які допомагають визначити вам взагалі цей сайт зв'язування, де він знаходиться, і якби що з ним можна робити. От, наприклад, тут на цьому рисунку наведений результат передбачення сайтів зв'язування програмою Discovery Studio, яка просто вам малює такі, якби, сфери у тих місцях, де є достатньо великі сайти, які, як, можуть бути місцями, де будуть зв'язуватися ліган. То для цього протеїну, наприклад, цей найбільший передбачений сайт, він, в принципі, збігається з сайтом зв'язування її ліганду, тобто тут це відпрацювало нормально. Також є багата цікавість зараз у науковій спільноті, також у фармацевтичній індустрії до пошуку малих молекул, які були б здатні впливати на ті протеїни, які зв'язуються лише з іншими протеїнами, а не з малими лігандами. Ну, це також є достатньо складним завданням, оскільки такі сайти зв'язування між двома протеїнами, якби такі інтерфейси, вони є зазвичай достатньо пласкими,
вони відкриті для розчинника, і достатньо складно підібрати молекулу, яка, особливо малу молекулу, яка взагалі не має багато можливостей зв'язатися з якимось сайтом, для того, щоб вона вплинула на функцію цього білка. Після того, як ви відібрали ту структуру, яка вам подобається, яка є гарною за якістю і має всі, там, всі фічі, які вас цікавлять, вам потрібно її підготувати і очистити для того, щоб її можна було надійно використовувати у кампанії докінгу. Для цього треба подивитися на досить багато параметрів, які є не дуже очевидними спочатку, але коли вже багато з цим працюєш, то ці помилки вони потихеньку вони скаплюються, і вже бачиш, де потрібно ще додатково перевіряти для того, щоб якби якість цієї кампанії була покраща. З таких великих я ось тут перелічив, те, що треба дивитися, це чи не є структура взагалі проблемною, чи часто в структурах є відсутні якісь амінокислотні залишки за рахунок того, що там частина білка є досить рухливою, не вдалося її визначити на рентгеноструктурному аналізі, або там ще з якихось причин, або використовували конструкт, в якому просто відсутня ця частина протеїну. Часто можуть бути змінені амінокислотні залишки, які або мутують, або змінюють на штучні амінокислоти для того, щоб там протеїн краще кристалізувався і щось таке. Звичайною штукою у кристалографії протеїнів, але і у кристалографії в органічній хімії є альтернативні положення груп. Тобто, я думаю, ви в тих сполуках, якими ви мали справу, вже таке бачили, там можуть феніли обертатися, може бути щось ще, можуть бути просто там альтернативні конформації, які кристалізуються разом. Ну, у протеїнах це навіть відбувається частіше. Тобто, якщо у вас є там два альтернативних положення таких протеїнових груп, то ви просто обираєте одне, яке є більш має більшу заселеність. Ну і крім того, там для того, щоб саме провести докінг, вам потрібно ще підготувати, практично зробити ту ж саму підготовку, що ви її зробили для молекулярної динаміки, тобто додати водні, розрахувати заряди, можливо, там трохи мінімізувати якісь частини структури для того, щоб вони виглядали більш пристойно. Ну і ще великими проблемами зазвичай є наявність молекул води і наявність іонів металу, тому що іноді вони мають визначальну роль у зв'язуванні лігандів, а іноді вони взагалі не важливі. Ми за своїм досвідом зазвичай молекули води не включаємо, окрім випадків, коли вже з попередніх даних відомо, що ліганди взаємодіють з цими молекулами води, або вони є важливими для структуризації сайту зв'язування. Але частіше за все, особливо коли це тільки початкові рівні проекти, то всю коду просто видаляють і намагаються докувати лише до структури, якої немає молекул води. Так, далі з протеїном розібралися, треба щось робити з структурами лігандів. Треба їх, в першу чергу, треба їх звідкись взяти. Тут я б ще хотів сказати, що докінг і оці великі бібліотеки, вони є просто нероздільними, тому що без одного, ну якби, без великих бібліотек вам просто не буде що докувати, а без докінгу великі бібліотеки, ну, можна застосовувати лише в високопродуктивному скринінгу, але це теж метод, який має свої проблеми. Тому якби, коли ви плануєте провести таку кампанію, треба теж подумати про те, звідки ж взяти вам ці саме бібліотеки, які є, і репрезентують ті сполуки, які ви можете пізніше придбати і використовувати для експериментального тестування, а також і ті сполуки, які є активними до вашого рецептору, і також ті, які ви можете використовувати для перевірки того, чи, власне, може ваша докінгова модель відрізнити активні молекули від неактивних. Активні молекули ви можете знайти на сайтах Hembl, DrugBank, або просто знайти статті, в яких вже були або знайдені, або розроблені ліганди проти того таргету, який вас цікавить. Також є для того, щоб перевірити точність вашої докінгової моделі, часто використовуються молекули, які називаються тикої, або це, ну, якби такі неправдиві цілі. Тобто це молекули, які мають дуже схожі фізико-хімічні параметри до тих, які є активними, які вже з експерименту відомо, що вони активні,
але вони мають зовсім іншу структуру. Ну, ось тут перелічені ті параметри, які ми зазвичай використовуємо, тобто такий досить вузький, може не дуже вузький, але такий діапазон молекулярної маси, ліпофільності і так далі, але дуже малий, дуже мала схожість саме структур за допомогою коефіцієнту Танімоту. Ну і великі бібліотеки, це звичайно ж буде в першу чергу і Real Database і Namino, або там бази даних інших вендорів, яких ви можете ці сполуки потім якийсь досить короткий час від них отримати. Ну, тут я привів це інтерфейс сайту Kembl, там, де ви можете знайти вже відомі активні ліганди проти ваших таргетів. Тобто ви можете там, ну там є дуже досить великий, досить гнучкий пошук. Ви можете шукати по таргетах, по конкретних біологічних експериментах, дослідах, по величинах, які вас цікавлять, фільтрувати і так далі. Тобто, якщо вам, ну це зазвичай таке одне з перших пунктів, коли ви куди люди йдуть за тим, щоб визначити, що ж вже людству відомо про те, які сполуки працюють з конкретним білком. А це інтерфейс останнього сайту Zinc. Зараз він називається Carte Blanche. Це сайт, де опубліковані, ну це найбільша в світі бібліотека комерційно доступних сполук. Вона є повністю безкоштовною. Ви можете там робити пошуки за подібністю якось тут, ви можете робити пошуки за це пошук за підструктурою. І всі ці сполуки вони є так чи інакше, вони є в каталогах якихось виробників. Тобто ці сполуки можна потім замовити і використовувати їх для біологічних експериментів. Вони у зінку поділені за молекулярною масою і за ліпофільністю. І що, власне, цікаво і важливо для докінгу, це те, що ви можете з цієї дуже великої бібліотеки, а зараз сам зінк, якщо я не помиляюсь, він налічує приблизно 30 мільярдів сполук, а те, що там побудовані, вже підготовлені файли для докінгу, це приблизно 4 мільярди сполук. І ви з них можете обирати ті, які мають потрібний вам діапазон молекулярних мас і ліпофільностей. Тобто це просто там є такий спеціальний браузер так званих траншів, тобто кожний транш, вони називаються конкретний діапазон ліпофільності і молекулярної маси. Ви можете з них обрати ті, які вас цікавлять, які вже відомо, або ви вважаєте, вони будуть краще працювати з тим таргетом, який вас цікавить. Ну, тому що, якби відомо, що якісь таргети полюбляють більш ліпофільні молекули, більш заряджені, якісь є там великі сайти зв'язування, для яких потрібні великі молекули, для якихось потрібні взагалі навпаки маленькі і так далі. Також, ну і оце на сайті Zinc, на сайті Carte Blanche, вони є вже підготовлені для докінгу формати, і ви можете їх завантажити, і це є як і внутрішній формат програми док, так і формати інших програм, і в тому числі просто формат MOLTU, в який вже є підготовлені конформації, і їх можна використовувати для докінгу прямо одразу скачуючи з цього сайту. Крім цього, на сайті Zinc є визначені вже такі підбібліотеки, в яких за якби молекули фільтровані за їх молекулярною масою, за їх ліпофільністю. Наприклад, для там є такий от підбібліотека фрагментів, які ми часто використовуємо. Це дуже маленькі, дуже легкі молекули, там до, здається, до 15-17 важких атомів. Є drug-like, тобто схожі на ті молекули, які зараз використовуються як комерційні ліки. Зазвичай це використовується вже для таких великих скринінгів, тому що ну рідко коли використовуються молекули, які мають інші фізико-хімічні параметри, ніж очікувані для звичайних ліків. Ну і також є багато вже готових наборів для того, щоб перевірити, наскільки добре ваша докінгова модель або ваша докінгова програма, якщо ви розробляєте, наскільки добре вона взагалі може відтворити якби реальність, може знайти активні ліганди і відкинути неактивні ліганди. Ось, наприклад, є такий сайт DUDZ, це теж від лабораторії Брайана Шокета з університету Каліфорнії, в якому на цьому сайті викладені вже готові набори лігандів і готові підготовлені структури протеїнів для
ряду протеїнів, які можна просто взяти і задокувати допомогою вашої моделі, і визначити, чи взагалі вона буде працювати, чи не буде працювати. Це якщо ви скачали ці ліганди вже в готовому форматі, то в принципі проблем немає, можна їх одразу ж запускати у програму. Але якщо ви хочете, наприклад, використовувати ті ліганди, які раніше ніхто не перевіряв, або для таких лігандів ще немає підготовлених структур, вам потрібно ще пройти через декілька етапів для того, щоб ви могли їх нарешті використовувати у докінгу. Тобто, зазвичай ліганди, ви знаєте тільки їх структуру, або там їх описання і структури, наприклад, Smiles, тобто такий формат структури, який може приймати багато програм, але він не несе ніякої інформації про координати, про конформацію молекули і так далі. Тому вам потрібно згенерувати конформацію молекули, потрібно визначити тавтомери цих молекул, тому що різні молекули вони по-різному можуть докуватися в залежності від того, який це його є той тавтомер. Ну і звичайно ж там зробити інші кроки для того, щоб їх підготувати. І в тому числі важливою такою деталлю є те, що потрібно визначити стан протонування цієї молекули при фізіологічному pH. Зазвичай це pH 7,4 береться, і для цього вам потрібна якась програма. Це може бути або JKM від компанії Chemaxon, або ну їх існує декілька різних, в тому числі є і зараз відкриті програми на основі машинного навчання. Які вам дозволяють встановити, чи буде ця молекула протонована, чи буде вона не протонована просто у фізіологічному середовищі. Так, тепер більше розповім про те, як саме проходить вже докінг, які там є етапи, як ці програми працюють. З такого почну загального, це того, які взагалі бувають якби такі загальні види докінгу. Зазвичай те, що ми використовуємо, це так званий rigid docking. Це тут перший пункт, коли у нас структура протеїна є зафіксованою, ми не змінюємо положення амінокислот, ми не змінюємо положення там, наприклад, гідроксильних груп, нічого. Ну, все є якби заморожено. Але ми дозволяємо нашим лігандам крутитися навколо вертальних зв'язків, міняти конформації і так далі, для того, щоб встановити, яка конформація буде краще зв'язуватися. Другим таким більш складним етапом є такий гнучкий докінг або flexible докінг. Це коли ми дозволяємо таким пічним групам амінокислот, ми дозволяємо їм обертатися вже і не тобто не тільки малі молекулі ліганду, але і частково дозволяємо обертатися структурі протеїну, а саме цим бічним ланцюжкам амінокислотних залишків. Це дозволяє покращити якість докінгу, тому що вже наприклад, ось цей бічний ланцюжок триптофану, він може трохи змінювати положення в залежності від того, який ліганд стає у сайт зв'язування. Але, звичайно, це все займає набагато більше часу і набагато більше розрахункових ресурсів буде вимагати. Ще більш таким складним рівнем є докінг з індукованим конформацією рецептора. Бо те, що називається induced feed docking, це коли програма намагається взагалі змінити навіть структуру самого білка для того, щоб вона могла прийняти ліганд у такий штучно створений сайт зв'язування. Тобто ось тут, наприклад, на цьому зображенні ви можете побачити, наприклад, однієї статті, коли дослідники брали рентгеноструктурну таку конформацію білку, але потім за допомогою цього induced feed докінгу вони намагалися туди встановити сайт зв'язування їх малого ліганду, і ця програма вона взагалі змінювала навіть структуру цих ланцюжків самого протеїну. Тобто це вже така більш серйозна модифікація структури білку, вона, звичайно ж, вимагає ще більше часу, тобто вона доступна зазвичай для дуже обмеженої кількості лігандів. Ви можете так змоделювати цей сайт зв'язування і потім вже використовувати для докінгу для більш крупних бібліотек.
Ну і ще таким ще вищим рівнем є докінг цілого ансамблю структур протеїнів. Це коли ви берете, ви знаєте, що ваш протеїн може існувати у декількох конформаціях, які суттєво відрізняються одна від іншої, і якби одна конформація не може вам повністю змоделювати те, як ваш ліган буде взаємодіяти з білковим у реальності, тому ви берете цілих там декілька конформацій і проти кожної з них докуєте, і потім якоюсь сумарною метрикою збираєте ті ліганди, які будуть краще зв'язуватися з декількома конформаціями. Так, далі. Власне, чим робити докінг, які існують програми для цього? Ну, тут я думаю, що не секрет ні для кого, що цих програм зараз існує дуже багато, починаючи з першої програми, яку тут розробляли в університеті Каліфорнії, що називається DOC, і також є багато комерційних інструментів, які є там, які за які потрібно навіть академічним установам потрібно платити. Це такі, як, наприклад, програма GOLD Кембриджського центру кристалографії, це Шрёдінгер, наскільки, а це і Flex від, це такий досить новий інструмент від компанії BioSolve.IT, яка знаходиться у Німеччині. Але є і дуже така розповсюджена програма Autodoc, і на її основі створена Autodoc Vina, яку використовують багато дослідників по всьому світу, тому що вона є безкоштовною, вона є відкритою і досить легкою в використанні. Тому якщо ви хочете там погратися з тим, як проходить докінг, ви можете її використовувати, і дуже багато існує інструкцій з того, як це робити. Крім того, ви можете, ну, для того, щоб візуалізувати результати докінгу і зробити підготовку структур для нього, вам потрібно буде, звичайно ж, такі інші інструменти. І одним з таких найпростіших є сайт SwissDoc, в якому там взагалі це робиться у три кліки, які ви можете просто загрузити там вашу структуру білку і там бібліотеки і так далі, і зробити докінг. І ще однією з програм для того, щоб подивитися, як взагалі ну, конформації, зв'язування структуру білка і так далі, є програма UCSF Chimera, або UCSF Chimera. Це такий інструмент візуалізації, в якому ви можете там не тільки подивитися структуру, а ще й підготувати структури до докінгу і якби передивитися результати і так далі. Вона для цього теж оптимізована. Тепер трохи технічних деталей про те, як взагалі працюють докінгові програми, що вони роблять для того, щоб встановити, як же ж будуть зв'язуватися ваш ліганд з рецептором. Зазвичай цей процес проходить у два етапи. В першому етапі програма намагається згенерувати конформацію зв'язування, тобто вона намагається визначити, яку конформацію буде мати ліганд і в якому саме місці він буде зв'язуватися з нашим рецептором. Це, звичайно, я все розказую для такого для rigid докінгу, для докінгу, в якому в нас гнучким є лише ліганд, а сам протеїн, він є, якби структура є заморожена. І ось після того, як програма визначила цю конформацію зв'язування, вона визначає її енергію різними методами для того, щоб потім можна було визначити, які з структур зв'язуються з протеїном краще. Щодо генерації самої цієї конформації, треба сказати, що це такий процес непростий, тому що зазвичай у всіх молекул таких достатньо великого розміру, які є цікавими для медичної хімії, в них є багато ступенів свободи, і тому їх для великих молекул на це навіть неможливо просто перебрати всі ступені свободи, тому якось програма ця повинна якимось чином зробити таку вибірковий такий перебір, і потім з них обрати ту, яка зв'язується краще. Тому, і навіть якщо ви вже берете і гнучки, і сам протеїн, а не тільки ліганд, то ця проблема ще й погіршується, тому що тепер вам потрібно ще й розраховувати конформації бічних ланцюжків амінокислот, а це ще й є і більшою проблемою. Тому було розроблено декілька методів того, як це зробити. Одним з таких методів, ну, я так дуже сильно не буду про це багато розказувати, тому що це вже такі підробиці, такі дуже технічні, але тільки назву там декілька алгоритмів, які застосовуються. Одним з них є алгоритм Монте-Карло, в якому, ну, це варіація дуже відомого такого математичного алгоритму, в якому просто відбувається
вибіркове якісь таке якби рандомне визначення конформації, і потім перевірка, чи вона підходить чи ні, і потім зміна, невелика зміна цієї конформації до того, як ми отримуємо якусь конформацію, яка там буде задовольняти якимось умовам, які ми зарані виставили. Другий алгоритм, який застосовується, наприклад, у програмі Autodoc, це генетичний алгоритм. Це коли ми генеруємо якийсь набір, наприклад, ну в даному випадку це буде конформацій. Потім визначаємо, які з них є кращими, потім їх якимось чином міксуємо одні з іншими, потім повторюємо цей цикл, поки ми не знайдемо ті конформації, які є кращими з точки зору якихось критеріїв, які ми хочемо зарані, зарані знаємо. Це було те, що стосується генерації самих конформацій зв'язування. Тепер другий етап, після того, як ми визначили вже якісь там, як наша молекула лягає у сайт зв'язування, тепер нам потрібно визначити, з якою ж енергією це відбувається. І до цих методів визначення енергії є декілька таких якби критеріїв, яким вони повинні відповідати. Це те, що вони мають бути достатньо точними, наскільки це можливо, але вони мають бути в першу чергу і дуже швидкими, тому що нам потрібно для, наприклад, віртуального скринінгу, нам потрібно перевірити дуже багато молекул, дуже багато конформацій, тому ми не можемо дозволити собі це робити досить повільно. І ще з того, щоб як ці взагалі методи розрахування енергії або методи скорінгу розроблялися, вони розроблялися не для того, щоб повністю відтворити енергію зв'язування, яка є у природі у кілокалоріях на моль, яку можна там визначити експериментально, а для того, щоб, по-перше, ті структури, які дійсно зв'язуються з протеїном, вони отримали більший такий скорінг, або вони були просто вищі у списку усіх структур у порядку зменшення енергії зв'язування. Ну і по-друге, якщо ми знаємо, що, наприклад, два ліганди зв'язуються, один зв'язується краще, ніж інший, то це якимось чином повинно також бути і відтворене у нашій докінговій програмі. Існує декілька типів цих функцій розрахунку енергії, яких один з таких можна сказати, якби простіше, найвідоміших, це заснований на силових полях, тобто це власне те ж саме, на чому заснована молекулярна механіка і молекулярна динаміка, на якій там дуже багато робиться для дослідження протеїнів, РНК і так далі. На цьому працюють такі програми, як Autodoc і Doc. Є також інші, тобто це такий найбільш якби фізично очевидний метод визначення енергії. Але окрім цього, оскільки нам не потрібно знати саме енергію, нам потрібно просто якби розуміти, наскільки добре зв'язуються молекули, там вже було розроблено різні і інші різновиди таких функцій на основі різних міркувань. Наприклад, от є емпіричні функції розрахунку енергії, вони є просто параметризованими проти на експериментальних результатах, на експериментальних енергіях зв'язувань. Наприклад, такі функції розраховуються використовуються у Шрёдінгеру і у програмі GOLD. Ну, тобто, взагалі береться просто база даних на великої кількості вимірювання енергії зв'язування, і на неї після там проведення докінгу вже якимись підгонниками визначаються параметри цих функцій визначення енергії. Також є засновані на знанні такі knowledge-based функції. Вони отримані шляхом статистичного аналізу даних кристалографії. Є також комбіновані різні метрики, коли ми беремо енергію, розраховану різними методами, і намагаємося якось їх зробити так, ну, отримати якусь фінальну метрику на основі декількох. І є навіть такі більш математичні, можна сказати, які засновані на тому, наскільки взагалі співпадають якісь локальні форми, наприклад, нашого ліганду і сайту зв'язування. Ну і потім вже ми можемо використовувати різні фізико-хімічні фактори, але це все добре буде підходити для зв'язування двох протеїнів, оскільки в них є якби великі сайти, які ми можемо з допомогою такої чисто комплементарності форми визначити, чи будуть вони, чи підходять вони один одному чи ні.
Оскільки ми докінг маємо проводити дуже швидко, ми, на жаль, не можемо собі дозволити розраховувати енергію так, як це роблять у молекулярній динаміці, у молекулярній механіці, тобто просто взяти координати протеїну, координати ліганду і розраховувати енергію, засновуючись на відстанях, на кутах і так далі. Тобто це буде все дуже повільно. Тому у докінгу використовується розрахунок енергії з допомогою таких сіток. Вони в різних програмах є різними, але загальна ідея є в тому, що оскільки, знову ж таки, у негнучкому докінгу на структура протеїна є фіксованою для усіх структур лігандів, ми можемо один раз розрахувати сітку, яка буде вказувати нам енергію конкретного атому, розміщеному у конкретній точці простору у сайті зв'язування. І після цього, коли ми вже отримали конформацію зв'язування, ми просто визначаємо, де який атом знаходиться, і, власне, яку він має енергію, сумуємо цю енергію, отримуємо в результаті наш скорінг. Тепер трошки розкажу про те, як можна змінювати параметри докінгу для того, щоб вони краще, ну, наша докінгова система краще відтворювала те, що відбувається в експерименті, і краще могла знаходити активні ліганди і в порівнянні з неактивними. Ну, наприклад, один з таких методів – це той, що використовується у програмі DOC. Для того, щоб визначити конформацію зв'язування, використовуються так звані, ну, на англійському вони називаються matching spheres, тобто це сфери, за допомогою яких ви можете встановити положення ваших лігандів. Як ми їх отримуємо? Ми просто беремо рентгеноструктурну таку конформацію зв'язування якогось відомого ліганду і замінюємо там його атоми на такі сфери, і потім після цього намагаємося наші молекули лігандів, які мають невідоме зв'язування, просто зробити так, щоб і атоми цих лігандів вони співпадали по координатах з атомами цих сфер. Ну, зазвичай потрібно лише таких 4 співпадіння для того, щоб можна було далі переходити до скорингу. Ну і якщо ми хочемо змінити те, як наша докінгова система взагалі працює, ми можемо просто ці сфери рухати і отримати зв'язування у трохи іншому місці або у трохи іншій конформації. Ще такою можливістю є зміна електростатичного потенціалу, тому що це теж є важливим таким параметром того, як ліганд взаємодіє з рецептором. Те, що у програмі DOC, це така внутрішня штука, вона називається тартинг. Це просто зміна зарядів окремих атомів. Наприклад, ось на цьому прикладі тут заряд був, здається, так, водню, який зв'язаний з атомом азоту, був трохи збільшений. Для компенсації трохи зменшений атом заряд на атому азоту. І ось, наприклад, якщо розрахувати електростатичний потенціал, його зобразити, то для оригінальної системи він був ось такий, а для системи, в якій ми вже змінили заряди, він буде ось такий. Тобто він дозволить нам, наприклад, посилити зв'язування якоїсь частини лігандів з конкретним сайтом нашого рецептора, там, де нам цікавіше, щоб вони взагалі були зв'язані. Ну і ще такою можливістю змінити, повплинути на розрахунок енергії у докінгу є так звані тонкі сфери. Вони теж використовуються у програмі DOC, і це просто такий шлях, спосіб модифікувати наш сайт зв'язування, модифікувати електростатичну енергію в ньому і також енергію десольватації. Так, ну на цьому з такою технічною частиною, як взагалі відбувається докінг, практично все. Тепер як взагалі можна оцінити, наскільки наша докінгова модель працює. Тобто ось ми взяли ми якісь сполуки, ми їх задокували, отримали якісь конформації, якісь енергії, але взагалі чи відповідає воно тому, що може відбуватися в експерименті чи ні, це таке питання. Як же з цим бути? Ну, по першу чергу, якщо ми маємо вже якісь відомі ліганди і ми знаємо, як вони зв'язуються з нашим протеїном, ми можемо просто подивитися, наскільки їхні пози схожі на ті пози, які ми спостерігаємо в експерименті. Ось, наприклад, це може бути дуже схожі, тобто іноді, якщо ми вже, ну, сайт добрий, добре сформований, ми вже маємо інформацію про те, як він має працювати, то практично один в один наша програма відтворює те, що було в експерименті. Іноді буває воно трохи гірше, а іноді взагалі може бути так, що конформація зовсім не така, яку ми очікували. Тоді треба модифікувати наші скорінги і дивитися, що можна зробити з тим, щоб перевіряти структури і так далі, щоб ці пози збігалися, ну, якнайкраще.
Ну і також є багато метрик, застосованих на тому на докуванні великих таких наборів лігандів і перевірці їх енергії, їх конформації і так далі. Власне, питання, на які ми намагаємося тут відповісти, це, по-перше, чи може наша модель пріоритизувати ті сполуки, які ми вже знаємо з експерименту, що вони є активними проти сполук, які є неактивними, і чи впевнені ми в тому, що внесок кожного з видів енергії зв'язування буде є таким, який ми очікуємо. Тобто ми можемо ось, наприклад, докувати, як у цій таблиці, різні сети, різні набори лігандів. Наприклад, ось є такі екстреми. Це ліганди, в яких які мають дуже різні заряди, але мають схожі фізико-хімічні параметри до активних сполук. Тобто, наприклад, ось молекулярна маса і липофільність схожа на там якийсь вже лікарський препарат відомий, який зв'язується з нашим протеїном. Але заряди при фізіологічному pH вони відрізняються. І ми можемо подивитися потім на цей розподіл молекул, які є за зарядами і за енергіями. Можемо подивитися, які ж молекули краще зв'язуються з нашим сайтом у нашій докінговій моделі. Якщо ми очікуємо, що це мають бути нейтральні молекули, а більше зв'язуються, наприклад, негативно заряджені, то значить треба щось там змінювати. Ну і також можемо подивитися на внесок різних типів енергії. Це зазвичай, ну, для програми ДОК, це зазвичай електростатика, енергія вандервальсу і енергія десольватації ліганду. Для інших програм це можуть бути інші внески, і це вже залежить від конкретної скорінгової функції і так далі. Але теж можна перевірити, чи, наприклад, не відбувається пріоритизація якихось неправильних лігандів за рахунок, наприклад, електростатики. Тобто вони дуже сильно взаємодіють електростатично, чого б ми, ну, не хотіли. А як же визначити те, як наша програма може пріоритизувати відомі вже активні ліганди проти тих, які проти, ну, очікувано неактивних лігандів? Для цього існує така метрика, яку, ну, можна перекласти, мабуть, як збагачення, вона називається англійською enrichment. Це якщо просто якби розмістити всі наші ліганди на основі докінгових скорів у такий ряд, починаючи з лігандів, ну, з найбільшої енергії зв'язування і закінчуючи найменшою енергією зв'язування, і потім відкласти їх на такому графіку, де по осі X можна відкласти ті, якби не кожне входження неактивних лігандів, які ми знаємо, що вони мають бути неактивні, а по осі Y кожне входження активних лігандів, то можна отримати ось такого типу криву, яка на перший погляд є якоюсь нісенітницею, але коли вже так трохи придивитися, то в принципі видно, що якщо в нас є добре ранжування наших активних і неактивних лігандів, наші активні є зазвичай, вони є у верхній частині нашої таблиці, то тоді ми отримуємо таку криву, яка є вище такої лінії Y дорівнює X. Це означає, що в нас є, ну, наша система, вона здатна на якомусь рівні розрізняти активні і неактивні. Якщо ж ця лінія є нижче, то тоді, значить, наша система пріоритизує більше неактивні. От ви можете подивитися, це для цього саме прикладу цей графік зображений. Можете подивитися, що у верхній частині нашого списку є неактивні ліганди. Тобто наша система не вміє розрізняти їх. Ну і потім вже ці криві можна зобразити у такій напівлогарифмічній формі. Ну і, власне, тут зображене приблизно те ж саме. Тобто, наприклад, ось модель зображена червоним, вона має трохи гірше це збагачення, цей параметр збагачення, тобто вона є трохи гіршою у визначенні того, які ліганди є активними. А модель зображена синім, вона є трохи кращою. Якщо ми це зобразимо все на такій логарифмічній, напівлогарифмічній кривій, то ми можемо побачити, що ось ця частина, коли ми вже маємо мало неактивних лігандів, але вже маємо якусь кількість активних, вона є тут так би збільшеною, і на ній ми можемо бачити, що ось тут наші активні ліганди у моделі, які відповідає синя крива, вони є, знаходяться їх більше у верхній частині списку. Тобто ця система є кращою, і, ну, це якби налаштування докінгу, вони є кращими, їх треба використовувати. Ну і вже таке завершальна частина лекції. Я бачу, що вже я так трохи перебрав за часом, я думаю. Це теж, і коли ми вже
визначилися з бібліотеками, які ми будемо докувати, з параметрами докінгу і так далі. Ми вже можемо нарешті переходити до віртуального скринінгу великих бібліотек. Ось тут, наприклад, такі останні, одні з останніх статей з великих компаній докінгу, ви можете побачити, що докували там декілька мільйонів або вже і до мільярдів сполук. І навіть при достатньо швидкій програмі, яка здатна зробити розрахунок для однієї сполуки за одну секунду на одному ядрі процесору, вам вже будуть потрібні тисячі ядер процесорів і багато годин для того, щоб всі ці сполуки продукувати. І тому для цього вам потрібен або великий розрахунковий кластер, або ви можете використовувати якби публічні ці хмарні сервіси, такі як Google, Amazon Web Services. Але ця вже компанія може бути досить коштовною. Тому, коли ви до цього приступаєте, у вас повинно бути наявність якихось достатньо великих розрахункових ресурсів для того, щоб ви могли успішно провести цю компанію у відносно короткий термін. Ну, після того, як ви це все провели, у вас є список там з мільйонів, наприклад, сполук, розташованих за їх передбачену енергію зв'язування, але ви не можете просто взяти там перші, наприклад, 10, тому що ваша програма докінгу є недостатньо, звичайно, достатньо точною, тому вам потрібно взяти, наприклад, зазвичай береться там 300, 500 тисяч або мільйон активних тих сполук, які є на горі вашого списку з результатами докінгу, і потім зробити декілька етапів фільтрування за різними параметрами, які можуть покращити ваші сполуки, які ви отримаєте в результаті цієї кампанії. Тобто ви можете, наприклад, часто буває так, ну, це зазвичай те, що відбувається, у вас схожі за структурою сполуки, вони мають приблизно схожу енергію зв'язування, і оскільки вас цікавлять більше якісь нові сполуки, а не просто отримати там 10, 20, 30 схожих сполук, які відрізняються там положенням метильної групи чи хлору, то вам їх потрібно буде кластеризувати і отримати якби найбільше різноманіття сполук. Ну і також треба якби відкинути сполуки, які мають погані пози, сполуки, які були там погано для них побудовані тривимірні структури, які там мають, наприклад, погані, ну, мають ці донори або акцептори водневих зв'язків, які є не зв'язані з якими групами у протеїні і не зв'язані з розчинником, тому що вони будуть давати таку велику енергію десальватації, яка не буде сприяти доброму зв'язуванню вашої сполуки. Ну і так далі. Тобто це там декілька етапів фільтрування, після яких ви вже отримаєте приблизно декілька тисяч хітів, і вже після цього відбувається просто ви маєте їх переглянути особисто, подивитися на кожну цю позу зв'язування, чи добре вона зв'язується, чи не має вона якихось несприятливих для медичної хімії груп, чи має вона там якісь ці взаємодії, які вам потрібні. І часто це все проводиться у форматі такої, як це називають, cherry picking party. Це коли збираються декілька людей, які працюють над одним проектом, або які просто є, ну, просто колеги по лабораторії, вони передивляються ці структури, і з різних точок зору вони оцінюють, чи будуть ці структури хорошими кандидатами у ліки. Але і після цього, навіть коли ви вже придбали, визначили, які молекули ви хочете протестувати, ви їх вже отримали і все таке, на цьому цей процес не закінчується. Вам ще потрібно взагалі провести багато етапів до того, як ви можете визначити якийсь гарний кандидат, який потім може бути або сполукою для біології, або сполукою для, ну, для розробки, як основи для розробки якогось майбутнього лікарського препарату. Ну, звичайно, вам потрібно їх експериментально протестувати, тобто зробити і біологічні експерименти, визначити, наскільки вони взагалі ці сполуки взаємодіють з вашим рецептором, наскільки вони змінюють його біологічну функцію. Окрім того, потрібно все ж таки мати впевненість в те, що та сполука, яка у вас є, вона є реально тією, якою ви очікуєте, тобто це потрібно дуже ретельно передивитися
спектральні дані цієї сполуки і так далі, визначити її структуру. І потрібно визначити, чи немає, чи не взаємодіє ваша сполука з рецептором таким чином, який ви не передбачали. Тобто, наприклад, це може бути колоїдний агрегатор, коли вони такі ліпофільні молекули, вони просто утворюють наночастинки, які зв'язуються з білком не за рахунок якоїсь специфічної взаємодії, а просто за рахунок того, що вони якби злипаються. І вони в біологічних експериментах вони дають такий результат, який нібито свідчить про те, що ваша сполука є активною проти цього рецептору. Але це не так, і це, ну, треба також зробити перевірку на такі подібні взаємодії. І після того, коли ви вже маєте святкувати, і ви маєте гарний підтверджену сполуку, яка взаємодіє з вашим рецептором, ви вже можете дослідити хімічний простір, який до неї прилягає. Ви можете і ви будете, скоріше за все, шукати її аналоги, які є більш мають більшу активність, які мають менші, можливо, якісь побічні взаємодії і так далі. Ви можете також, якщо ця сполука оптично активна, то вам потрібно буде розділити її на ентіомери, тому що, скоріше за все, один з них буде набагато більш активним за інший. Ну і якщо все добре, то ви ще можете отримати її кристалічну структуру і підтвердити те, якому саме сайті зв'язування ваша молекула знаходиться і чи має вона ту ж конформацію, яку ваш докінгова компанія ваша була, яку вона передбачила. Тобто типічно, типово, як проходить цей проєкт віртуального скринінгу, ви починаєте з якихось даних, які ви маєте, ви робите таку велику кампанію, отримуєте сполуки, робите з ними експерименти, і потім вже з новими даними ви повторюєте цей процес, на кожному етапі з якого, будемо сподіватися, якість і активність ваших сполук буде зростати. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Я ще раз хотів повторити ці головні висновки, які я говорив у самому началі. Тобто те, що, власне, для чого докінг потрібен, і в тому числі синтетичним хімікам, це для того, що він дозволяє досліджувати дуже великі, безпрецедентно великі хімічні простори, тобто дуже великі бібліотеки. Тому він є рушійною силою створення саме таких бібліотек. Друге, це те, що докінг дозволяє знаходити сполуки, які раніше ніколи не існували, які раніше в природі не були використані, тому ці сполуки можуть дуже сильно впливати на біологічні механізми і впливати у непередбачуваний спосіб. Ну і третє, те, що докінг – це не панацея, це не метод для того, щоб визначити, як конкретна сполука буде зв'язуватися з конкретним рецептором, який це буде конформації, з якою це енергія з точністю до 1 кілокалорії на моль, це буде відбуватися, а це більше метод для того, щоб розрізнити активні і неактивні сполуки і потім з цим щось зробити. Ну, ось на цьому в мене, власне, все. Дякую вам за увагу. Дякую. Лекцію. До речі, по часу якраз не перебрав, бо у нас же ж формально 1:20, так що якраз все чудово. От, так що нічого страшного нема. Можливо, у когось є якісь запитання? Чи поки не готові? Ну, у мене було таке більш загальне запитання в плані того, що зараз же ж, якби, наскільки я розумію, то, ну, не кожна бібліотека, вона спочатку проганяється за допомогою цього докінгу. А, ну, для деяких застосовують там високоефективний скринінг, наприклад, або там інші методи, ну, наскільки я зрозуміла. І моє питання полягає в тому, що, як ви вважаєте, чи з подальшим розвитком докінгу і програмного забезпечення, чи можна розглядати такий варіант, що в майбутньому докінг, він, ну, якби, ну, майже повністю витіснить там високоефективний скринінг, і, ну, по суті, кожна там бібліотека буде спочатку починатися з, ну, і дослідження буде спочатку починатися з того, що це буде проганятися по докінгу, і, ну, саме за допомогою нього виділятися оцей от більш обмежений набір сполук? Так, дякую за запитання. В принципі, можна це передбачити, що десь воно так і буде, тому що, якби, розвиток розрахункових методів, він постійно йде, і також постійно збільшується наші можливості саме заліза і швидкості розрахунків. Але важко сказати, чи це буде саме докінг, тому що докінг, він, ну, насправді ми вже підійшли до того моменту, що докінг є
навіть докінг є досить експериментально, ну якби за ресурсами, досить важкою задачею. Тобто ось зараз такою звичайним розміром бібліотек, які використовуються віртуальному скринінгу, буває там до 1 мільярд-2 мільярдів, але зараз вже ось, наприклад, у Real Database, наскільки я пам'ятаю, це приблизно вже там по 30 мільярдів сполук є. І тут є проблемою те, що для того, щоб ці сполуки задокувати, потрібно спочатку згенерувати їх тривимірні конформації, і там зробити ще щось, і потім після цього потрібно ще їх задокувати, і це, ну, вимагає досить багато часу і ресурсів. Тому, можливо, якісь ще інструменти на основі там або штучного інтелекту, або якісь більш такі прості інструменти категоризації, може навіть за допомогою там структурної подібності на основі коефіцієнтів Танімо, то вони теж будуть використовуватися. Але в принципі, я сподіваюся, я думаю, що десь воно так і буде, що, скажімо, процес самого докінгу, процес такого розрахункової оцінки якимось методом, який би це метод не був, сили зв'язування ліганду з якимось таргетом, він буде якби набагато простіший, набагато швидший з часом, і тому вже ми, генеруючи бібліотеку сполук, ми будемо вже приблизно знати, можливо, навіть проти яких таргетів ці сполуки можуть бути активними, і їх варто перевірити. Дякую. І ще таке невеличке запитання. Ну так, суто з цікавості, а скільки вас в середньому займає оця от, ну, компанія, оці от всі етапи для того, щоб врешті-решт отримати цю, ну, зменшену кількість хітів? Ну, я розумію, що все залежить від усього, але може, ну, якісь так оціночно? Ну, так, в середньому я би сказав, якщо це такі початкові етапи, то це може бути десь місяць, починаючи з того, щоб там знайти структуру. Ну, якщо вже є структура білка і вже є підготовлені бібліотеки, тобто це там пару тижнів, можливо, на те, щоб зробити ці контрольні розрахунки і перевірити, як взагалі наша програма, вона чи вона може щось зробити з цим чи ні. І потім зазвичай на наявних ресурсах це там біля 1 або 2 тижнів це зробити цей великий віртуальний скринінг, ну і потім ще декілька днів на те, щоб опрацювати результати і передивитися ті сполуки, які вийшли після фільтрування. Ну, це можна сказати, що так, десь приблизно місяць це займає. Добре, дякую. Дякую. У мене ще запитання. А чи задіяний штучний інтелект у фільтрації віртуального скринінгу? Бо ви сказали, що це роблять зазвичай медичні хіміки. Ну, скажімо так, в нашій лабораторії ще ні. Є багато, багато груп над цим працюють, і є багато інструментів на сьогодні. Але тут, я би сказав, ну, власне, тому і цікаво мені теж було займатися докінгом, що він є такою, якби, автоматизованою штукою лише на половину. А інша половина – це вже, власне, інтуїція і знання такої медичної хімії для того, щоб визначити, ну, там, що з результатів вже взагалі придатне. Тобто, ну, я думаю так, що ті лабораторії, які займаються саме докінгом вже давно, вони є теж так почасти консервативні, тому вони, якби, вони застосовують штучний інтелект, але я думаю, це скоріше застосовується воно для такої попередньої фільтрації. Або ще є такі зараз інструменти, які, якби, допомагають, наприклад, у цьому відборі хітів, коли ви вже візуально їх передивляєтеся, є через активне навчання, коли ви просто система дивиться, які з лігандів ви обираєте, і вже потім наступні ліганди вона сама оцінює, наскільки вони будуть хороші або погані, а ви вже, якби, з цією оцінкою погоджуєтеся або ні. Але от на сьогоднішній момент саме штучний інтелект вже на таких пізніх етапах кампанії ми поки що не використовуємо. Чи є ще запитання? Схоже, немає. Ну що ж, тоді дякую ще раз за лекцію і сподіваємося, що побачимося через тиждень, той же час в цьому ж місці. Так.
До зустрічі. Дякую. До побачення.